Я думаю, що це ненормально. Напередодні користувачі соціальних мереж оприлюднили посткаргу щодо аварійного стану велогірки у парку «Молодіжний». Ця велогірка єдина у Мукачеві, і містян дуже засмучує її жахливий стан. Хотілося б сказати декілька слів про наш майданчик. Діти би хотіли займатися спортом, розвиватися в плані самокатерства, скейтбординга. А наші фігури пошкоджені. Людина собі їде на самокаті, попадає колесом в яму і травмується. Жахливий стан велогірки зумовлений тим, що не проводиться її технічне обслуговування, заміна покриття кожного року. Через те, що в нас немає скейтпарку нормального, у нас дуже часто райдери катаються по вулицях. Люди скаржаться на те, що дуже шумно, на те, що вони ламають, шкодять довкіллю. Можна просто відремонтувати цей скейт-парк, трошки його змінити, там 2-3 нові фігури додати і все буде супер. Мені дуже шкода, що такий класний спорт, він тут в Мукачеві у нас фактично помирають. Декілька разів велогірку спортсмени намагалися полагодити самостійно, але все-таки вона потребує капітального відновлення. Взагалі він дуже, як сказати, в плачевному стані, що просто можна прийняти, поламати собі ногу. Ну, вчора я, допустимо, пригав з того трампліна, і в мене просто самокат застряв в ямі, і я чуть собі, ну, можна сказати, не переламав руку, тим, що крутив трюк. Пам'ятаємо, як свого часу даний майданчик був збудований за проєктом громадських ініціатив, тобто з ініціативи самих жителів міста. І влада, побудувавши цей майданчик, мала б взяти на себе відповідальність за його обслуговування, адже здоров'я нації має бути завжди у пріоритеті.